той виноградар, що насадило провидця твоє, Господи, нехай буде рука твоя на сині чоловічому, якого ти за себе укріпив. Заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алелуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алелуя. О Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алелуя. Прийдіте, поклоніться, і припаді вновь Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алелуя. Служити, скажи, отже, їй,
що мені помогла. І відповівши, Ісус сказав їй: Марта, Марта, і журися, і поготися про многе, а одне є на потребу. Марія ж вибрала добру час, що не відніметься від неї. І сталося, як він це говорив, одна жінка, піднявши голос народу, сказала йому: Благословена утроба, що носила тебе, і груди, що тебе став. І він сказав: Отож, благословенні ті, що слухають Боже Слово і зберігають його. The reading of the Holy Gospel for the Feast of the Holy Dormition of the Mother of God is taken from the Gospel of St. Luke. At that time, Jesus entered a village where a woman named Martha welcomed him to her home. She had a sister named Mary who seated herself at the Lord's feet and listened to his words. Martha, who was busy with all the details of hospitality, came to him and said, Lord, are you not concerned that my sister has left me to do the household tasks all alone? Tell her to help me. The Lord in reply said to her, Martha, Martha, you are anxious and upset about many things. One thing only is required. Mary has chosen the better portion, and she shall not be deprived of it. While Jesus was saying this, a woman from the crowd called out, Blessed is the womb that bore you and the breast that nursed you. And Jesus replied, Blessed are they who hear the word of God. Отців, що тут співслужать цю святу литургію, отця брата Архимандрита Василенського, чину у Америці, отця Василя Салковського, отця Стефана Березу з парок з церкви святого священномученика Йосафата в Нью-Бриттен, Коннектикут. Також, дорогий наш, дорогого нашого капеляна тут і модератора, отця монсеньора Івана Терлецького. І щиро теж вітаю парафіяльний хор з церкви святого Йосафата у Нью-Бриттен, який співає цю службу Божу сьогодні за нас. Щиро всіх вітаю. Також хочу тепер зараз попросити владику Івана Буру, щоб виголосив нам Боже Слово сьогодні з нагоди цьогорічної прощі. Владико. Високо преосвященний митрополите Стефане, преосвященний владико Павле, Преосвященний владико Богдане, Преосвященний владико Василія, всечесні і всесвітліші отці, преподобні сестри, дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Я хочу подякувати преподобній сестрі провінціальній Кетлін і всім сестрам за запрошення на цьогорічний відпуск і промовити до вас під час цієї служби Божої.
Я радий, що маю цю нагоду, і я особисто щасливий, що ви всі тут зібралися, щоб помолитися і прославити Господа нашого Ісуса Христа через величання Його Небесної Матері, нашої Пресвятої Богородиці, на святі її Успіння. Я надіюся, що зможу передати вам принаймні дрібку натхнення для вашого духовного добробуту і росту. Коли мені це вдасться усягнути, то це буде також духовна винагорода для мене. Ми всі добре знаємо, що цілий рік відзначуємо надзвичайний ювілейний рік, який Святіший Отець Папа Франциск проголосив і присвятив Божому милосердю. У цьому часі Святіший Отець запросив нас подивляти Боже милосердя як джерело радости, погідності і миру. Не називаючи милосердя остаточним і найвищим актом, через яке Бог приходить до нас. Папа запрошує нас дивитися на обличчя Ісуса, як на обличчя Божого милосердя. Це є Ісус, який розкриває це милосердя своїм діяннями та своєю особою. Тема цьогорічного паломництва в День Успіння є відповідною і владною. Вона схоплена такими образами: Ісус – обличчя милосердя, Марія – мати милосердя. Святіший Отець звертається до нас з таким навчанням про милосердя і святий рік. Практика паломництва має особливе місце у святому році, бо воно представляє оцю подорож, яку кожен з нас робить у своєму житті. Життя саме в собі є подорожем, а людина в ньому є подорожним, паломник, який ступає по цій дорозі, ідучи до бажаного призначення. Так само, щоб дійти до святих дверей в Римі або в інше місце на світі, кожен з нас, кожен після спосібностей, буде змушений вирушати в цю подорож. Це буде знаком, що милосердя є також цілю, до якого треба дійти і вимагає посвяти і жертви. Найця до подорож буде тим стимулом, поштовхом до навернення. Переступаючи поріг святих дверей, ми знайдемо силу прийняти Боже милосердя і посвятити себе, щоб бути милосердними з іншими, так, як Отець був з нами. Блаженніший патріарх Святослав у своєму посланні з нагоди року Божого милосердя пише: «Заохочуємо вас, дорогі в Христі, впродовж цього року здійснити, бодай, одне паломництво до якоїсь святині, чи то в Україні, чи на поселеннях, щоб, прийшовши крізь двері милосердя, скористатися з плодів цього благодатного року, що їх Святіший Отець поєднав з катедральними чи відпустовими храмами. І тому Преосвященний владика Павло Комницький, єпарх Стимфорцької, проголосив
з метою допомогти вірним у цій духовній мандрівці протягом року милосердя надаю свою згоду на офіційне визнання дверей у каплиці головного дому сестер-служебниць St. Mary's Villa у Слоцбургу, Нью-Йорк. Ми сьогодні маємо прекрасну і корисну нагоду не тільки відбути цьогорічну успінську прощу, але також скористати і сповнити обов'язки ювілейного року милосердя. Дорогі в Христі, ми сьогодні прибули сюди на паломництво Успіння. Праздник Успіння Богоматері – це великий і святий день. Тропар праздника Успіння дуже виразно пояснює роль Пресвятої Богородиці. В Успіння світа не оставила ти, Богородице. Переставилися ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами твоїми ізбавляєш від смерти душі наші. І так праздник Успіння Богоматері святкує Божу матір як матір життя. Через неї небо і земля були злучені одно. Через неї відродилося все людство. Її Успіння показує нам звершення Божого задуму для всього людства. Все життя Марії та її Успіння проголошують велич і доброту Бога, який видвигає покірних і підносить тих, що найнижчі. Марія віддала все своє життя Богові і його люду. Тому вона викликає у нас любов. Завдяки її любов і співчуття Святіший Отець каже, що Мати Божа – це звичайна і досконала посудина, яка приймає і також наділює милосердя. У величальній пісні, відомій в латинській і англійській мові як «Magnificat», і що ми співаємо під час утрині, Мати Божа проголошує, як Господь зласкавився над її самотою і пригадав свій заповіт милосердя. Оце милосердя, яке Він проявляв від покоління до покоління. Ми бачимо це милосердя, ось, наприклад, із святого Євангелія знаємо, що з хвилиною, коли Пресвята Богородиця довідалася від архангела Гавриїла, що Господь Бог поблагословив також святу Єлисавету дитиною, вона поспішила до своєї тети, щоб її допомогти. Коли ж Марія вступила на подвір'я і промовила слова привіту, сталося перше чудо. Про це ми читаємо в Євангелії святого Луки. І сталося, як Лизавета почула привітання Марії, кинулась дитина в її лоні. І далі довідуємося зі слів самої Єлизавети, якими вона під впливом Святого Духа цей факт підтверджує. Бо як тільки дійшов голос привітання Твого до моїх вух, кинулась з радістю дитина в моєму лоні. Найважливішою обставиною у цій сцені є привітання Пресвятої Богородиці. Ясно вказує святий Євангелист, що надзвичайна ласка очищення сплила на святого Івана,
коли його мати почула слова Марії. Наш Спаситель Ісус Христос зробив своє перше чудо за посередництвом своєї матері. Сама Пресвята Богородиця говорить словами Святого Духа в книзі Екклезіаста: «У мені вся ласка, дороги і правди. У мені вся надія, життя і чеснота. Хто мене знайшов, знайшов життя і черпає спасіння від Бога». Дорогі в Христі, як радо випрошує для нас небесна наша заступниця всі ласки. Коли Пресвята Богородиця почула, що сталося з її родичкою Єлизаветою, то вона, як каже святий євангелист Лука, пішла поспішаючи. Ще під час свого життя вона була багата на милосердя. А що тепер, коли вона досягнула верхів досконалості в небі? У неї є безконечне бажання всім допомогти. Коли почує тільки мале прохання, навіть одну коротеньку молитву, або навіть найкоротше, але щире зіткання, вона вже йде, поспішає на поміч. У хвилині благовіщення Марія стала Мати Божа. На хресті Господь передав Марію своєму учникові Іванові, а через святого Івана усім нам. В Назареті Марія – це мати Ісуса. На Голготі Марія стає матір'ю нас усіх. А в Успінню вона не покидає нас. Вона є мати милосердя, так як земні матері поспішають на поміч своїм дітям, навіть на найменший їх заклик, так Пресвята Богородиця спішить до грішників, коли вони її про це просять. Святі отці часто вказують на готовість Пресвятої Богородиці допомогти людям. І ми це бачимо під час весілля у Кані Галилейській. У хвилині, коли Божа Мати запримітила обставини, які могли би спричинити прикре положення для господарів, вона звертається з проханням до свого сина, щоб він вирятував молоду пару з неприємної ситуації. Бачимо, що Марія звертає увагу на такі, здається, маловажні речі. Чи ж ми можемо сумніватися, що вона з найбільшою радістю не заопікується нами, коли будемо благати о поміч в життєвих труднощах у гріхах? А на чому може більше залежати наші небесні матері, як не на спасіння наших душ? Вона знає далеко краще від нас, за що вмирав її син на хресті. Вона небесна наша ненька. Послухає нас, коли відкриємо перед нею наші серця, зложимо у її стіп наші молитви, наші сльози, всі журби, терпіння. Не попадаймо в розпуку, навіть коли найжахливіші гріхи обтяжили нашу душу. Чи ж ми не молимося, радуйся, царице, мати милосердя? Коли прибігаємо до Марії, не задумайся, чи ми добрі, чи ні, але пам'ятаймо, що
що вона наша посередниця, повна милосердя. Не міряймо її вузьким мірилом наших сердець. Навпаки, відкиньмо всі земські мірила і спонімо свої серця надією на її помоч. Дорогі Христі, без ласки ми не можемо по-християнськи жити. Тому день і ніч молімося безустанно до Марії і благаймо її. Не відступаймо від неї. Молімося з довір'ям без упинку. Молімося в спокусах і в падіннях. Молімося в смутку і в радощах. Молімося з твердим переконанням і вірю, що Марія хоче, Марія може, Марія готова випросити для нас ласки спасіння, бо вона мати повна сили, повна милосердя. І тому, дорогі в Христі, ми знаємо, що Святіший Отець Папа Франциск просив, щоб з міста Ярослав Перемисько-Варшавської архієпархії прибула чудотворна українська ікона Пресвятої Богоматері до Риму, відома як Двері Милосердя, щоб з нею розпочати ювілейні святкування Року Милосердя у вічному місті. Копія цієї ікони знаходиться тут, у каплиці, а святочні карточки були вам роздані. Помолімося, милосердя двері, відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не загинули, але щоб і збавилися Тобою від бід, бо Ти спасіння роду християнського. We have all come here today for this year's Dormition pilgrimage, sponsored by the Sister Servants of Mary Immaculate here at St. Mary's Villa, Sloatsburg, New York. Thanks to all of you for coming here today, participating, praying with us, and praising our Lord Jesus Christ by honoring His Most Holy Mother and Ever Virgin Mary. It is always such a joy to see our faithful praying together. It is such a spiritual, uplifting experience for me to see this, and I hope and pray that you may receive all the blessings and graces of this pilgrimage. God bless all of you. My dear sisters and brothers in Christ, our pilgrimage today is also celebrated during this year's special Jubilee Year of Mercy, as proclaimed by our Holy Father, Pope Francis. And therefore, the sisters have chosen the theme of this year's pilgrimage as Jesus, the Face of Mercy, and Mary, the Mother of Mercy. Here, St. Mary's chapel door is an eparchial holy door of mercy, where we may not only take part in this pilgrimage, but also fulfill our Jubilee year obligations and receive the spiritual benefits. During this time, the Holy Father invites us to contemplate God's mercy as the wellspring of joy, serenity, and peace, calling mercy the ultimate and supreme act by which God comes to us. The Pope invites us to look upon the face of Jesus as the face of God's mercy. It is Jesus who reveals this mercy to us by His words, His actions, and His entire person. And even before Pope Francis's proclamation of the Jubilee Year of Mercy, Pope St. John Paul II
stated that Mary is the mother of mercy because her son, Jesus Christ, was sent by the Father as the revelation of God's mercy. Mary is the mother of mercy because she is the one chosen to be the mother of God. Mary, the mother of the merciful Savior, brought our Lord mercy himself to birth in our world. Mary gave birth to our merciful Savior, and Jesus, the face of mercy, gave us his mother. And Mary does not leave us. Mary's whole life, her entire existence, was nobly planned to serve God's purpose. Mary, as mother, is nobly planned to comfort us. This comfort is a strength to our souls when no other help satisfies us. That is why Mary is the mother of mercy. Mary's entire life, her falling asleep, the remission, proclaims the greatness and goodness of God, who exalts the humbly and lifts up the lowly. Mary gave her whole life to God and his people. That is why she commands our love. That is why she is now and forever soul and body in the full assembly of the saints. That is why we continue to pray, Hail Mary, full of grace. Mary, the Mother of God and our Mother, brings a certain tenderness, compassion, and loving kindness which has touched the hearts and souls and minds of all Christians. Let us always remember that Mary is a wonderful, in fact, the most preeminent source of inspiration, hope, and courage as we face our own trials and challenges. Mary is the most perfect example of the Christian life. Let us always turn to the Mother of God with our daily needs and prayers. She is our refuge and strength. Mary is the mother of compassion. Mary is the mother of mercy. As you all well know, one of the miraculous Ukrainian icons of the Mother of God is known as the Door of Mercy. The icon is located in Yaroslav, part of the Perimysial Warsaw Archeparchy. The Holy Father asked that this icon be brought to Rome for the beginning of the celebration of the Jubilee year and the opening of the special Holy Year Door of Mercy. A copy of this icon is found in the chapel. Holy cards of this have been distributed. And therefore, let us pray, open the doors of mercy to us, O Blessed Mother of God, that we who hope in you may not perish, but be delivered by you from danger, for you are the salvation of the Christian people. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Slava Jesus Christ. Дякую, скамень, щоб ти благословив всіх, різноманітні зілля і овочі своїм милосердям, свого благословення, щоб вони людям і тваринам були загородною, проти шахтю і спенди. Бо ти, Бог наш, тобі славу славимо Отцю і Сину Святому Духові. Він пройшов час і навіки вічні. Commanded your gift, work plans, and feast for the needs of men and animals,
Сина і Святого Духа. Амінь.